Щиро вітаю вас, дорогі друзі. До вашої уваги програма «Саме сьогодні», у якій ми обговорюємо питання, що стосуються кожного та впливають на якість нашого життя. Протягом найближчих 15 хвилин ми поговоримо про здоров'я нашого опорно-рухового апарату і про чудовий препарат «Дикрасин», створений відомим болгарським цілителем Дмитром Кристєвим на основі цілющих трав. Дикрасин позитивно впливає на стан нашого хребта, суглобів, судин, нижніх кінцівок і шкіри. Ще батько медицини Гіппократ казав, що будь-яка хвороба зумовлюється перш за все порушенням кровопостачання до органу. Про це свідчать біль, спазми, скутість суглобів. А сучасні вчені переконливо довели важливу роль найдрібніших кровоносних судин – капілярів. Про це та інше ми поговоримо сьогодні з нашою гостею, провідним спеціалістом Капущак Людмилою Іванівною. Отже, Людмила Іванівна, почнемо з головного. При яких симптомах варто згадати про такий рослинний тонік, як дикрасин? Насамперед хочу зазначити, що наше життя, здоров'я залежить від нашого збалансованого обміну речовин. А обмін речовин, в свою чергу, залежить від нашого кровопостачання, від стану наших судин і капілярів дійсно. Природа створила нас так, що ми можемо, наш організм може відновлюватися, самовідновлюватися і саморегулюватися. Але, на жаль, виникають деякі причини, які запобігають цьому, які перешкоджають цьому. І тоді наш організм почає передчасно старіти, виникають ті чи інші захворювання. І от дикрасин інколи в таких випадках може нам стати в нагоді. Це, наприклад, перше, коли ми можемо призначити дикрасин при переохолодженнях, при фізичному перенавантаженні, у спортсменів, у людей, які фізично працюють, навіть у людей офісної роботи, коли людина постійно сидить, постійно в одній позі, в одному положенні, тримає ручку, читає, і навантаження йде на той чи інший суглоб, на ті чи інші м'язи. І тут нам дійсно стане в пригоді дикрасин, тому що він покращує кровопостачання, знімає біль, знімає навантаження. Тому в медичній практиці використовується дикрасин при таких захворюваннях опорно-рухового апарату, як остеохондроз, остеоартрози різної локалізації, і коксартрози. І можемо використовувати при подагрі, використовуємо при різних захворюваннях чи станах, які, такі як люмбалгія, ішеорадикуліти. Можемо інколи навіть використовувати дикрасин при судинних захворюваннях. Ну, або з профілактичної точки зору. Да. А з профілактичної точки зору це препарат є дикрасин номер один. Да. Ну, а скажіть, чим відрізняється дикрасин від інших подібних засобів? Перше, що це дикрасин рослинного походження. Ми його можемо використовувати довготривало. Це тонік, який нам дає змогу знімати ороговірші тканини, сприяє, це воднокислотний розчин, який сприяє, відкриває пори і сприяє швидкому проникненню біологічно активних речовин, які він містить в собі. Адже він складається із екологічно чистих болгарських трав. І основну їхню дію виконуються біологічні активні речовини. Це ефірні масла, дубильні речовини і флавоноїди. І навіть хочу сказати, що наявність цих речовин обов'язково перевіряється лабораторно. Якщо дана сировина не відповідає нормам, не мало в наявності цих речовин, цю сировину не використовують для виготовлення цього тоніку. Дуже цікаво. А скажіть, от, чи рекомендований дикрасин при таких змінах у опорно-руховому апараті, які виникають з віком у літніх людей? Звичайно, рекомендується для літніх людей, тому що з віком у нас склерозуються судинки, погіршується кровопостачання. І тут нам треба відновити живлення. З притоком крові приходяться біологічно активні речовини, відновлюється функція суглоба, відновлюється функція м'язів, покращуються трофічні процеси. Тому дійсно можна використовувати, потрібно використовувати людям похилого віку. Похилого віку. Ну що ж, дорогі друзі, давайте зараз подивимось невеличкий сюжет про застосування дикрасину, а потім повернемось до нашої розмови в студії. З чого починається здоров'я? З руху.
м'язів, суглобів, крові та лімфи, словом, життєвої енергії. Будь-яке захворювання – це перш за все ускладнення кровопостачання до органу. І ми це добре знаємо не лише від вчених та з книжок, а з власного досвіду. Життя – це рух, а рух – це дикрасин. Завдяки кислотній основі він має чудову проникливість до хворих тканин. Але ж концентрація соляної кислоти в дикрасині не перевищує її природній показник в організмі людини. У мене на пальцях подагра. Сильно боліла подагра, тобто пекли ці кісточки, також цілу добу на ногах з тими кісточками. Почала втирати дикрасин, прямо втирати пальчиками, ту кісточку масувати. Кістка лишилася, ну вже болів немає, взагалі немає. Дикрасин створений на основі витяжок з виробою, материнки, голоду. Він містить ефірні масла, дубильні речовини та флавоноїди. Це чудовий препарат, це казковий природний тонік для зовнішнього застосування. Я користуюсь їм уже декілька років. У мене був вибитий сустав лівої руки, великий палець. І зовнішньо втираю, проходячи такі курси втирання масажу легкого. І бачу покращення. Раніше я не могла цим суставом і цим пальцем рухатися. Чудовий ефект дикрасину зумовлюється його здатністю зміцнювати судини. Та що найголовніше, найдрібніші з них – капіляри, що перешкоджає запалювальним процесам та покращує кровопостачання тканин. А відтак дикрасин розчиняє солі і виводить шлаки з суглобів. Він очищує та омолоджує суглоби, усуває не тільки біль, а саму її причину. Дикрасин реально ставить на ноги. Цей чудовий фітопрепарат дикрасин допоможе запобігти всіляких негаразд. Будьте здорові! Життя – це рух, а рух – це дикрасин. Скажіть, будь ласка, а які існують методи застосування дикрасину? Дикрасин – це така унікальна формула, розроблена воднокислотного розчину. І розроблені дві основні схеми. Перша схема – це основна, коли ми використовуємо дикрасин, втираючи його ніжними масажними рухами на все тіло, починаючи знизу до гори. Починаючи, відкриваємо флакончик, тут є такий дозатор флакончику, і невеликою кількістю, по 15-20, можна до 30 капель, наносимо дикрасин на руку, розтираємо і масажними рухами починаємо втирати від пальчиків. Стопи, стопа, п'яточка, гомілочка, і пішли до тулуба. І також починаємо знизу до гори. Коли людина має підвищений артеріальний тиск, хочу зазначити, в таких випадках ми дикрасин втираємо зверху донизу. Ну, тобто у першому методі дикрасин використовується за допомогою іншої людини. Так. Можливо, там медичної сестри, а можливо, когось так, з близьких, з родичів так, можна там чоловік один може одному, жінці робити, жінка один чоловіку. Один одному можна повтирати дикрасинчик в таких умовах. Локальний метод ми використовуємо. Це другий метод. Це другий метод. Я ще хочу сказати за основним, що ми його використовуємо, значить, триденний цикл. На перший день ми втираємо дикрасин, на другий день ми робимо масаж з любими маслами, на третій день відпочинок, душ. І такі триденні цикли ми повторюємо 6 разів. І на 18 днів ми використати можемо 3 такі флакончики дикрасину. Зрозуміло. На локальний курс це втирання дикрасину в ту чи іншу ділянку. Якщо це хворий суглоб, то в суглоб. Якщо це хвора тяне, десь потягнуло м'яз, то це ми втираємо м'яз. І втираємо його також на протязі 18 днів. І також треба втирати його, не боятися. Перші 5-10 хвилин – це нормальна дія дикрасину, може виникнути пощіпування. Але це не є алергічний прояв, це звичайний прояв дикрасину. Використовувати 18 днів. І чим більшу площу ми захвачуємо, тим краще буде дія дикрасину. Тобто людина самостійно, наносить на руку і починає втирати від пальчиків на руці. Якщо це пальчики, нога тут з ноги і це піднімається до гори. Так, ну, звичайно, якщо один суглоб, я кажу, краще не один суглоб втирати. Якщо це проблема з колінним суглобом, то ми втираємо цілу ногу.
починаємо від пальчиків пальців. Якщо це рука, теж починаємо від пальчиків і до плечового пояса. І куди ми можемо достати рукою? Ну, і скажіть, от, щоб люди відчули, після сеансу застосування декрасину, що людина відчуває? Після сеансу декрасину, особливо після основного, відновлюється процес регенерації, покращується кровопостачання, в людини покращується працездатність, підвищується тонус, і вона відчуває себе молодшою. Угу. Цікаво, а ну, можливо, є якісь протипоказання все ж таки, да? При яких симптомах не рекомендовано? Протипокази для використання декрасину – це вік до 15 років, це якісь гострі процеси. Тобто дітям не рекомендовано? До 15 років, так. Це гострі запальні захворювання. Не рекомендується при коксартрозах 3-4 степені і при нестабільності хребцевих сегментів. Алергічних реакцій взагалі не спостерігається. Інколи дійсно, якщо в людини вже є алергія, чи якісь алергічні прояви були за життя, то ми можемо перевірити на наявність алергії на передпліччі. Можемо нанести невеличку кількість на передпліччя, почекати, і якщо... побачити, яка реакція. Яка реакція на декрасину. Скажіть, за роки існування декрасину на ринку України, от які відгуки, от це відстежуєте ви, це є у вас зворотній зв'язок з вашими пацієнтами, які застосовували декрасин? Звичайно, декрасин уже на Україні 20 років. І нам дуже цікаво. Зворотній зв'язок є. Телефонують, консультуються, розповідають, дякують, приїжджають. Був у нас такий випадок, коли жіночці допоміг декрасин, і вона навіть приїхала до нас у Бориспіль попросити інструкції, і цілу упаковочку взяла інструкції для того, щоб в себе там на Вінниччині роздавати інструкції, щоб донести до людей, що є такий препарат. Людмила Іванівна, можливо, ви згадаєте ну, якихось пацієнтів таких, от, яким допомогло, якихось ну, складних випадках, що там у людини змінилася якість життя, що вона там не могла працювати там десь в городі, там в садку, а змогла це робити, змогла займатися улюбленою справою якоюсь. Звичайно, такі є випадки і не один. От нещодавно дзвонила жіночка, яка казала, якби мені крила, то я б до вас прилетіла. Не могла вже ходити по квартирі. Розчарувалася. І почула, десь реклама була про декрасин, і вона замовила нам. Втерла 3 флакончика декрасини і дзвонить, я відчула свої ноги. І це було дуже приємно нам. Ми були дуже здивовані, що на таких пізніх стадіях декрасин допоміг. Я не кажу вже на тих стадіях ранніх, коли він дає колосальний ефект. Але це вже були пізні стадії, і він дійсно допоміг. Нам було дуже приємно. Можливо, є якісь професійні захворювання, там, чи у водіїв, там, чи у там, зварювальників, там, ну, от якісь такі випадки я були? Я вже зазначала вище, що можна використовувати всіх випадків, де йде навантаження на ту чи іншу групу м'язів, на ту чи іншу ділянку хребта. І якщо ти прийшов додому, і в тебе є прояви втоми, біль м'язева, біль в якомусь суглобі, то це може декрасин стати в пригоді в таких станах. Втерли в цю ділянку і зразу є покращення стану, зразу полегшення стану настає. Людмила Іванівна, а скажіть, які все ж таки особливості застосування декрасину, що робити, щоб не зашкодити? Особливості використання декрасину, так як це є водно-кислотний настій, ми повинні втирати ніжними масажними рухами. І умова – не пошкодити шкірні покрови. Для цього ми ніжно втираємо масажними ніжними рухами. Можна використати навіть резинові рукавички для того, щоб своїми нігтями не пошкодити шкірні покрови. Не треба інтенсивно втирати декрасин легкими масажними рухами. Зрозуміло. Це основна умова для втирання декрасина. Людмила Іванівна, ну що ж, давайте тоді нашим глядачам нагадаємо ще раз, де можна придбати декрасин. За телефоном чи на нашому сайті. Можна зателефонувати і можна навіть завітати до нас, і ми будемо дуже раді. Декрасин доступний в ціні. Коштує він десь біля 90 гривень.
В залежності від аптеки, ну, такий порядок цін. Ну що ж, Людмила Іванівна, дуже дякую вам. От сподіваємося, що ця розмова була дуже корисною для наших глядачів. Нагадаю, що ми говорили про те, як подолати проблеми хребта, суглобів, подовжити молодість опорно-рухового апарату та покращити кровопостачання до кінцівок за допомогою препарату Декрасин, створеного на основі цілющих трав. Бажаємо вам здоров'я та гарного самопочуття саме сьогодні.